Вся робота архівного відділу виконавчого комітету Мукачівської міської ради спрямована на забезпечення збереження документів Національного архівного фонду та задоволення потреб громадян і соціально-правових питань. За період з 22 квітня по 17 травня 2019 року до архівного відділу звернулось 70 фізичних та юридичних осіб. Зареєстровано 62 запити, підготовлено та видано 93 архівних довідок про підтвердження стажу роботи та нарахування заробітної плати для нарахування пенсії, архівних витягів із рішень виконавчого комітету міської ради. Протягом періоду було проведено 3 перевірки Мукачівським об'єднанням управлінням пенсійного фонду. 25 квітня відбулося засідання експертної комісії архівного відділу, де було схвалено всі документи, що подавали на розгляд установи міста. З 14 по 22 травня 2019 року діє виставка архівних документів з нагоди роковин Великого терору, масових політичних репресій 1937-1938 років. Відреставровано документи, які зберігаються в архівному відділі, а саме АТП-121-61 та заводу «Карпати». Всього 55 справ. А також проводиться архіваріусом робота по обезпиленню архівних документів.